відіскоп. Ну, я думаю, якщо збирати інформацію, статистику міністерства, і то, що я скажу, вона різниця, тому що у нас завжди були залишені дані на паперах, тому що є багато шкіл і багато потрібно дітей писати, щоб отримати зарплату. І це, знову ж таки, ніхто майже не контролює, не перевіряє, не займається цим. І у нас навіть стільки зброї нема, стільки біатлоністів написано в звітах. Тобто я вважаю, що, наприклад, я так не рахував, але думаю, що в цій задіяно десь, ну, якщо задіяно, можливо, 300 чи 350 чоловік. Вітіскоп. Спортивне відео.